Яскравих жінок у красивих сукнях та з ідеальним мейком сьогодні можна зустріти не лише у новорічну ніч. І щоб бути однією з них, сучасна дівчина просто зобов'язана вміти робити вдалий макіяж. Кожна дівчина хоче виглядати на всі 100, чи це день народження, чи це весілля, чи це святкування Нового року чи корпоратив. Тому зараз ми будемо робити професійний макіяж і використовувати будемо бюджетні засоби для того, щоб будь-яка дівчина могла це повторити в домашніх умовах. Перше, що слід починати, це очищення обличчя. Далі – тональна основа. Вона повинна підходити під ваш відтінок шкіри. Якщо використовувати кісточку, чим плотніша кісточка, тим плотніший тональний ми отримаємо в кінцевому результаті. Спонжик, він дає більш таке легке, невагоме покриття, тому вже обираємо, якого результату ми очікуємо в кінці. Тональну основу або консилер в домашніх умовах можете наносити і пальцями. Та найкраще підійде спонжик, попередньо змочений водою. Саме консилером ви можете замаскувати зайві недоліки важких трудових буднів. Аби сяяти в новорічну ніч, наче зірка, використовуємо хайлайтер. Хайлайтер ми наносимо на виступаючі ділянки, тобто ті ділянки, які ми хочемо зробити більш виразними. Це в нас скули, це в нас галочка над верхньою губою, центр підборіддя і спинка носика. Також, щоб зробити очки більш такими виразнішими, хайлайтер люблю давати також в кутик. Найпопулярніша палітра модних новорічних тіней 2020 року – усі відтінки коричневого кольору, відтінки піску, бронзи і теракоту. Та аби зекономити, замість традиційних тіней можна обрати звичайнісінький хайлайтер, розповідає візажист Наталя. Аби привернути увагу до погляду, малюємо стрілочку. Починаємо малювати стрілочку з самих війок, починаємо потовщувати її в зовнішньому кутику. Хвостик витягуємо, дивлячись прямо перед собою, тому що коли очки в нас опущені або закриті, відповідно можна вивести стрілочку трошечки невірно. Так як в нас, в принципі, такий святковий макіяж, зараз в тренді в нас йдуть стрілки, блиски, такі яскраві губи. Ну, але все це, звісно, потрібно робити в такому мінімалістичному стилі. І не забувайте про брови. Як ми знаємо, зараз в моді в нас брівки модні такі більш натуральні, тобто не сильно графічні, тому важливо використовувати якісь легші засоби. Це можуть бути або тіні, або легкі олівчики. І в кінці обов'язково зафіксовуємо волосинки гелем. Фінальний штрих макіяжу очей – це туш. Далі – помада. Для свят найкраще підійде класична червона. Щодо підбору червоної помади, краще обирати більш такі холодніші відтінки, тому що це буде візуально робити зуби біліші. Такий лайфхак. І не забувайте про посмішку, адже це найкращий макіяж.